Буйло сьогодні договорилося. В лютому-березні 22-го брати Київ за 3 дні російська армія не збиралася. Про це президент РФ і Путін заявив на зустрічі з керівним складом у Міністерстві закордонних справ. І от я за його словами тепер новими. У такий спосіб він лише хотів підштовхнути Київ до переговорів. Саме тому в Гостомелі і Василькові намагалися десантуватися елітні підрозділи окупантів. З Білорусі та інших напрямків на Київ сунули танкові колони, які розбили під Броварами і біля Пуща Водиці. Наше з'єднання дійсно стояли у Києві. И у военных ведомств, у силового блока были разные предложения по вариантам наших возможных дальнейших действий. Но никакого политического решения о штурме 3-миллионного города, кто бы чего ни говорил, ни домысливал, не было.